Good morning, my dear friends. Attention, please. Доброго ранку, мої любі друзі. Прошу вашої уваги. Особливо звертаюся до п'ятикласників, 5 А та 5 Б класи. Наша тема Easter, Великдень та Willow Sunday залишається у нас. Ми будемо її допрацьовувати. Ви повинні будете мені здати такі завдання. Перше, це Великдень, традиції святкування, лексика по цій темі. Також завдання номер 2, Willow Sunday, вербна неділя. Що вам потрібно зробити? В цьому завданні ми з вами вже говорили. Хто не виходив на зв'язок, будь ласка, послухайте ще раз віршик. По темі Willow Sunday, Not I am tapping, the willow is tapping, by heart, на пам'ять, розповісти, розказати. Adding vocabulary, додаткова лексика до цієї теми. And number 3, the most interesting task for you. І завдання 3, найцікавіше для вас, на мою думку. Ви повинні будете приготувати малюнок, так як це було у відео, до цих двох тем. Тим більше, вчора ми відмічали католицький Великдень. Ви можете переплести і це святкування. Тобто вибирайте самі святкування католиками Великодня, наш Великдень 2 травня і його традиції, а також Willow Sunday, вербна неділя. Є чистий четвер по Асості, можна також його додати як додаткове завдання. White week, білий тиждень, тобто це тиждень перед Великоднем. Тобто ви вибираєте те, що вам подобається. Готуєте по 3 речення за цією тематикою. І на конкурс готуєте малюнки. Ці малюнки обов'язково ми з вами всі виставимо на конкурс. І з 2 5 класів виберемо 3 дітей-переможців з 2 5 класів. Кого найкращий буде малюнок, кого буде найкраще оформлення. Це додатковий бонус, це додаткова оцінка. А те, що я сказала раніше, ті завдання у вас залишаються. Я вас дуже прошу, заходьте на мій YouTube-канал, тому що не завжди загружається телефон, не завжди є змога вийти в Zoom. Будь ласка, я вас дуже прошу, слідкуйте, тим більше у нас теоретичний матеріал. Ми з вами вже працювали онлайн. Дехто мені вже здав матеріали, а дехто ще готує. Ну, на жаль, є такі, що ще і ні одного разу не зайшли. Я думаю, що все в майбутньому. I wish you good luck. Я бажаю вам всього самого найкращого. Слідкуйте за завданнями, виконуйте їх. І я думаю, що ви отримаєте не тільки гарну оцінку, а ще й приз. Goodbye!